З самого ранку суботи на вулицях людно. Незважаючи на вихідний, полтавці прокинулися рано, щоб навести лад у рідному місті. Серед локацій, на яких хворує робота, провулок Шевченка, на зупинці – завод залізобетонних виробів. Ініціативу провести толоку та прикрасити місцевий сквер проявили мешканці тутешнього будинку. На даний момент нас надумали устроїти суботники за те, щоб облагородити парк відпочинку. Ми вирішили лавочки поставити, мусорки поставити, щоб мусор не викидали, покрасити заборчики, попросить мішку. А ще встановили колеса, щоб автомобілі не заїжджали на територію парку. Пофарбували та обробили від шкідників дерева, не оминули увагою і так званий тунель, розташований на території майданчика. Серед охочих долучитися до допомоги і Євгенія Овчаренко. Вона сьогодні не сама, а з родиною, донечкою та чоловіком. Ми сьогодні вийшли навести порядок хоча б на своєму участку, возле свого дому, тому що дуже приємно, когда чисто, когда аккуратно. Ребята вот у нас и лавочки устанавливают, и красят все. То есть намного красивее и приятнее глазу выйти в чистоту и в красоту. За підтримкою та допомогою мешканці звернулися до свого депутата Майи Матвеєвої, представника команди Андрія Матковського. У результаті співпраці полтавців та міської влади у сквері з'явилися не лише урни для сміття і лавочки, а й освітлення. Очень приятно, что есть такая инициативная группа, которая решила заняться именно этим сквером. Ко мне, как к депутату, обратились жители переулка Шевченка 1 с просьбой помочь, оказать помощь. Не лише у цьому сквері проводять толоку. Щойно на вулиці стало тепліше, на прибирання вийшли і мешканці мікрорайону Левада. Тут потребував уваги нещодавно відреконструйований бульвар Богдана Хмельницького. Ми плануємо попрацювати, прибрати, побілити, посадити кущі біля 37-ї школи. І встановити також такі таблички ми виготовили, на яких буде написано, що якщо ти вигулюєш свою собаку, то ти повинен за неї прибрати. У цьому мікрорайоні на прибирання вийшли як на відпочинок – з музикою та великою компанією. Ігор Пахомов сьогодні на толоку вийшов з сином Олексієм. Чоловік запевняє, дитині подобається допомагати, адже він сприймає це як гру. А ще з самого дитинства починає розуміти важливість збереження чистоти свого міста. От кожного залежить, від кожного чоловіка залежить чистота у нас в місті, в тому місці, де ми проживаємо. За час прибирання бульвару мешканці Левади не лише навели лад на території та побілили бордюри. Біля школи з'явилися нові кущі, а на дитячому майданчику значно більше стало піску. Тут на рівні з дорослими лопатою працює Арсеній Титаренко разом з друзями. Якщо поубирати і не мусорити, то буде красивіше. У рамках місячника чистоти суботник триває і біля білої альтанки. На прибирання цієї ділянки вирушили депутати Полтавської міської ради. Проведення до ладу саме цієї ділянки вони вважають чи не найголовнішим, адже саме сюди приходять чи не найбільше гостей міста та полтавців. Сьогодні ми прибираємо бруд, по оцінкам це десь нам треба, ми набрали 16-літрові мішки. Штук 30, я думаю, бруду ми сьогодні наберемо і почистимо склон біля білої альтанки і оглядовий майданчик. Для прибирання такої великої та людної території запросили і депутатів районних рад. Ходимо в суботу не дуже часто, тоді, коли потрібно щось зробити, навести десь лад, не тільки у центрі міста, по районам, на полках, зокрема, приймаємо участь, самі організовуємо ці суботники. А сьогодні прийшли до того, щоб навести лад в нашому місті. У нас же сьогодні вже йде не перший день місячних чистоти. Це далеко не всі толоки, що вихідними проходили у місті. Тож міська влада закликає долучатися, а депутати нагадують – чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять.